На різного роду турнірах люблять говорити про розширення географії учасників. Цим чинником неодмінно пишаються, цього прагнуть. Рвучкий ривок уперед і за географією футболістів, і за їхнім рівнем зробив цьогорічний вже 12-й всеукраїнський футбольний турнір серед гравців 95-го року народження на призи відомого і шанованого у Бердичеві та поза його межами футболіста і тренера Леоніда Копитка. Склад учасників цих ігор прикрасив би собою мало не кожний подібний форум – 10 команд, серед яких представники Житомирщини – це Бердичів, Коростень, Новоград-Волинський і Житомир, а також вихованці футбольних шкіл Хмельницького, Вінниці, Чернівців та самого ФК Львів. До моменту урочистого відкриття юні футболісти встигли відіграти 3 зустрічі. Матч між новоградцями і гравцями з Вінницької Ниви-95, а також двобій між командами Хмельницького і Коростеня завершився у нічию. У прем'єрній зустрічі турніру його господарі, бердичівляни, з рахунком 2-1 обіграли суперників із Ниви-96. У багатьох бердичівських вболівальників ще досі у пам'яті нещодавна прикрість, яка трапилася з нашими земляками на турнірі пам'яті Анатолія Пузича. Не програвши жодної зустрічі в основний час, вихованці Ігоря Шумила стали четвертими. На турнірі на призи Копитка Бердичів представляють підопічні Анатолія Гуменюка. Чи зможуть вони переламати не надто веселу традицію виступів бердичівлян у рідних стінах? Якщо порівняти результати і підготовку команд. Звичайно, футбол така річ, що не передбачиш деяких речей, тобто та фортуна, та все. Я не думаю, навіть по відгукам спеціалістів, що команда 97-го року комусь програла. Вони програвали, але вони не забивали. І вони зіграли всі ігри в нічю, але не було голів. От саме головна проблема. Це важливо, але на сьогоднішній день команда вже виграла 2-1 і забиває м'ячі. Значить, думаю, що саме головне не забивати м'ячі. Команди грають на достойному рівні. Ті команди, які приїхали, ми не повинні не то, щоб падати лицем грязь, але і трошки вигравати для підняття морального духу і гравців, і для тренерів, щоб воно було впевненість в майбутньому. Окрім Олександра Подгорчука, видовищного футболу побажали учасникам 12-го турніру на призи Леоніда Копитка, заступник бердичівського міського голови Іван Демусь і сам винуватець футбольного дійства. Усі вони впевнені, саме у ці дні на Шкірянику зібралося майбутнє вітчизняного футболу. Цей турнір, який вже став традиційним, збирає завжди гарних, молодих, перспективних футболістів, гарні команди. Сьогодні ми теж раді бачити вас у нашому місті. Дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура привітати вас із початком турніру. Цей турнір є свідченням шани і вдячності до Леоніда Степановича і є підтвердженням того, що такий вид спорту, як футбол у місті Бердичеві, був, розвивається зараз і має гарні перспективи. Я бажаю вам показати змістовну, красиву гру. Я бажаю, щоб кожен з вас в кожну гру вложив свою душу, своє вміння. Хай цей турнір стане подальшою вашою майстерністю в футболі. Хай цей турнір запомниться вам на багато років. Я бажаю, щоб з кожної команди хтось пробився в команду майстрів. Будьте завжди прикладом для молодого покоління, яке дивиться вже на вас. 3 дні юні футболісти виборюватимуть право володіти головним кубком турніру. Фінальні зустрічі розпочнуться у неділю з 9-ї ранку. О 14-й годині 12-й всеукраїнський турнір на призи талановитого футболіста і тренера Леоніда Степановича Копитка урочисто закриють.